Ця навчальна точка називається «Блокпост». На ній інструктор з позивним «Пілот» навчає учасників підрозділів територіальної оборони, як працювати на блокпостах. Пасажир, передайте документи. Лівою рукою! Повільно! Граната! Зараз було продемонстровано критичний випадок, коли у пасажира виявили гранату. І в даному випадку продемонстрували, яким чином мала би реагувати друга група на небезпечну ситуацію. Перша група просто лягла на землю, щоб не бути ураженою гранатою, а друга група умовно мала розстріляти автомобіль, тому що фактично там уже терорист. Військовозобов'язаний зі Збаржа 57-річний Володимир Чайка вчиться, як діяти на блокпості. Дуже важливо, тому що хто служив в армії, хто не служив, а вчитися треба постійно, тому що у нас така ситуація, що треба вчитися в військовому і військовій справі весь час. Інструктор з позивним «Лукас» навчає військовозобов'язаних тактичної підготовки. Ваш тил. Ваше завдання, ви дивитесь прямо. Ваш напарник вже наблюдає. Наразі ми ще раз повторюємо відпрацювання у складі патруля, відпрацювання патруля у складі малої групи та середньої групи. Також ми відпрацьовуємо патрулювання під час вогневого контакту і також дії при виявленні таких вибухонебезпечних елементів, як розтяжки і так далі. Навчання із тактичної підготовки пройшов військовозобов'язаний зі Збаржа Василь Лисак. Ми тут проходимо тактику, згадуємо тактичні дії, які необхідні були. Треба відчувати плече. Граната, права нога! Точка тактичної медицини. Вивчаємо надання медичної допомоги в зоні вогневого ураження. Навчаємо по протоколу ТІСІ-3, який використовує армія НАТО. Вчаться накладати жгути, працюємо на час. Час у нас 15 секунд. Ця група військовозобов'язаних займається на вогневому рубежі. Наш час потрібно знати, що робити в таких випадках, коли в нашій країні оголошують військовий стан. І я рахую, що кожен, який може тримати зброю в руках, і військовозобов'язаний має виконувати свій обов'язок. Ваше завдання, ви дивитесь. Перед нами поставлено в рамках введення воєнного стану в 10 областях провести комплексні навчання для всіх зон територіальної оборони в Тернопільській області в розрізі району. Починаючи з сьогоднішнього дня, такі навчання будуть проведені у всіх районах Тернопілля. І перед нами поставлено завдання відновити військові навики всіх осіб, котрі перебувають на обліку в загонах територіальної оборони Тернопільської області. Для нас найважливіше – це те, що ми маємо перебрати на себе той досвід, який має сьогодні багато країн світу. Прикладом таких країн є сьогодні Ізраїль, де практично все населення країни перебуває на обліку в територіальній обороні. Те саме стосується досвіду передового Прибалтики країн, а також Швейцарії. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини.